На Крим вибухи у Криму окупанти заявили про атаку і перекрили Керченський міст. Гучно було в окупованих Євпаторії, Балаклаві, Саках, Бахчисараї та Севастополі. Так повідомляють місцеві жителі Суспільному Крим. Водночас псевдогубернатор Михайло Розважаєв заявив про роботу ППО. Мовляв, збили п'ять цілей над Чорним морем. Однак уламки впали у прибережній зоні. Їх аналіз триває. аналітики схиляються до версії, що це уламки російського ЗРК. Атор у кримських лікарнях внаслідок невдалого відхилення українських ракет, як це називають росіяни. Зараз перебувають 152 постраждалих, з яких 28. 28 це діти. За даними окупаційної влади, загинули, мовляв, щонайменше п'ятеро людей. Серед них троє дітей, зокрема, донька заступника мера Магадана Олега Авер'янова. Місцеві жителі пишуть у соцмережах, що тривоги не було.